Пан Володимир та його син Роман щойно повернулись з поля. Чоловік намагається повернути до життя своє фермерське господарство. Прийшлось повертатися знову до однієї ДДА-100. На силу Божу з трудом її склали, зараз вона працює. Хоч щось маємо, щоб поливати. А так просто нереально вижити. Ночами не спимо. В борги залазимо, краю немає, але люди вірять. У благодатному родина аграріїв вирощувала овочі та зернові. Основна культура була картопля. Буряк, морква, цибуля. Ну і під сівозміну вирощували пшеничку. Мали хороші врожаї. Наприклад, пшениця в нас 60-65 під 70 постійно давала. Буряк в нас за 100 тонн давав. Розумієте? Картопля 30-35-40, одного разу даже 46 тонн за гектара. Врожаї були хороші. Засаджували 200 гектарів, працювали на фермерів селяни і раділи, що можуть заробити і що земля доглянута. Завжди хороші врожаї. Люди навколо цих сіл мали хорошу роботу. Та тяжка робота. В селі завжди вона в сільському господарстві робота тяжка. Але зарплату отримали більшу, чесно скажу, як в містах. Можна було заробити. Плюс вся продукція, яка в нас була, ми давали з собою. Обробляємих чисто наших з батьком гектарів 200 планували якраз у 2022 рік. Тобто вже купили іноземну техніку, трактора, сівалки. Тобто хотіли розширятися і на майбутнє хотіли ще додати. Так було, доки не прийшов руський мір. Ну ось це бачите, валя який. Це вже другий рік. Як нічого не сіється, нічого не обробляється. Вони загадили пів України за рік, розумієте? Це не держава, а держава ізвергів, чи боги знає. Це не народ. Народ, нормальний народ, до такого просто не здатний на таке все. Вони прийшли нас вбивати і нас називають нацистами, бандеровцями. Окупанти підійшли в притул до села. Оточили його з трьох боків, обстрілювали хати, інфраструктуру. Снаряди падали посеред поля. Там вони стояли і там вони стояли. Тобто оце отак круг весь. Прильоти, можна пойти по складам подивитися, з якої сторони прильоти. Де наші хлопці стояли, в нас прильотів немає. Все, цим все сказано. Ангари з технікою рашисти майже одразу перетворили на гори спаленого брухту. От газон згорів. Йдем. На ходу був газон. Оце прицеп таке, жатка теж горівша, покоцана, її встановлювати немає смисла. Комбайн старенький, але свій був повністю в хорошому виді. Все працював чистенько для себе, якби нам їх на 100 гектар отак з головою хватало. Ну і бачите, нічого не залишилося. Все, що було ціле зі всього господарства, два трактора осталося і одна машина. Ні сівалок, ні сажалок, нічого не осталося. Склад з врожаєм перетворився на решето, а всі овочі, які там були, просто згнили. Це у нас був картопляний склад. Більшу половину картоплі ми її продали. Це була отборна, хороша. На весну залишилася в нас також дуже хороша отборна картопля на посадку. Оці кучі, що лежать, вони були посередині вікна десь. Це воно так зогнило і так впало. Рашисти потікали, але полишали купу вибухівки. Фермери хотіли працювати у повну силу, але не можуть. Землі всіяні мінами та бурянами. Все заміновано. Заросло бур'яном, а бур'ян не менший ворог, як замінування. Обробляємо, все рівно воно не так би, як хотілося. Це роки треба, щоб це все вивести до того стану, в якому воно було. Ну, техніка, якби, ні трактористів немає, і коштів немає. Хочеться, от буряк посіяли, вже два рази пересіваємо, третій раз будемо пересівати. Це все гроші. З хащами на полях можна було б боротися, якби не російські міни і снаряди. І ще боюся, чи там не лежить якась граната чи міна якась, розумієте? І починаємо розгрібати. Але як розміновувати сотні гектарів землі, коли за травою нічого не видно? Ну, безвихідне положення. Розумієте, щоб відродитися, повинно бути все знищено. Та ж посадка, вона вигоряє, тому що безвихідне положення. В той бур'ян ніхто не хоче лізти, розміновувати. Ціна врожаю в цьому році дуже висока, але фермери не здаються. Але духом не падаємо. Продовжуємо трудитися, сіємо, пересіваємо. Цей рік дуже тяжкий, складний. На даний час для нас основна задача – це вижити.
Із Миколаївщини Наталя Сінченко, Владислав Натенко, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».